Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. У нас на огляді монета країни, що згідно з індексом процвітання країн, в 2020 році стала другою після Данії у рейтингу найбільш процвітаючих держав планети. Суспільний добробут розраховувався не тільки виходячи з економічних показників, а й рівня освіти, медицини, екологічного стану, безпеки та інше. Ця країна так і не увійшла до ЄС, не прийняла європейську валюту та й навряд чи це колись зробить. І це одна крона Норвегії 1978 року. Тож з вас підписка, а з мене цікаві факти. Поїхали! Норвегія, офіційна назва Королівства Норвегії, північна європейська країна і суверенна держава на Скандинавському півострові, загальною площею 385,207 км². І це 69-те місце у світі за площею. Окрім материкової частини Норвегії належить арктичний архіпелаг Шпіцберген та острів Ян Маен на межі Гренландського і Норвезьких морів. Острів Буве в Південній Атлантиці. Норвегія – суверенна демократична парламентська конституційна монархія унітарного устрою. У Норвегії державна влада розділена між парламентом, королем та Верховним судом, згідно з нормами Конституції, яка з численними правками діє в країні з 1814 року. Це одне із найстаріших досі існуючих королівств світу. Воно існує безперервно протягом більше 1100 років. За цей період на престолі королівство змінилось понад 60 королів та ярлів. З 1035 до 1814 року до складу королівства входили Фарерські острови. З 1261 до 1814 року – Гренландія, з 1262 до 1814 року – Ісландія. До 1661 року влада в королівстві належала монархові, після – розділена з впливовою знаттю. Станом на 2017 рік населення країни становить 5,32 мільйони осіб, що є 120-тим місцем у світі за населеним. Національна валюта Норвегії – норвезька крона. Складається зі 100 оре. Перші норвезькі монети викарбовано за короля Олава I Трюгвасона. Карбування монет було винятковим королівським правом. Норвезька крона введена законом від 17 квітня 1875 року у зв'язку зі вступом Норвегії до Скандинавського монетного союзу. У 1962 році монетний двір країни передано у підпорядкування Норвезькому банку. У 2000 році монетний двір перетворено на компанію з обмеженою відповідальністю. У 2004 році назва компанії «Королівський норвезький монетний двір» було змінено на «Норвезький монетний двір». Позначення двору – схрещені молотки. На аверсі монети зображена велика королівська корона, під якою номінал та назва валюти – одна крона. Нижче номіналу – рік карбування – 1978. Нижче якого знаходиться тайний знак майстра монетного двору – латинські літери А, Б, Арне Джон Бакен. Велика королівська корона увінчує також малий державний герб Норвегії, один із найстаріших європейських гербів. Він бере свій початок від герба королівської сім'ї. Король Хаакан Старий використовував щит з левом. У 1280 році король Ерік Магнусон додав корону і срібну сокиру до зображення лева. З тих пір щит завжди зображують увінченим королівською короною. На реверсі монети зображено бюст 63-го короля Олафа V. По колу його ім'я та девіз «Олаф П'ят Альт фо Норж», що в перекладі «Олаф П'ятий» та девіз «Все заради Норвегії». Знизу відмітки монетного двору – схрещені молотки. Олаф П'ятий – зустрічається традиційніша транслітерація «Олаф» або «Олаф П'ятий». Король Норвегії з 1957 по 1991 рік, син Хокана VII. За батьком датський принц із дому Глюксбургів, правнук Кристіана IX, онук британського короля Едуарда VII, одруженого з дочкою Кристіана IX Олександрою. До обрання на норвезький престол батька в 1905 році носив ім'я Олександр Едвард Кристіан Фредерік, олімпійський чемпіон і у вітрильній регаті 1928 року. Вступивши на трон в 1957-му після смерті батька, царював як народний король і став надзвичайно популярним. Він сам водив свої автомобілі і їздив загальною смугою, хоча як монарх мав право користуватись виділеною для автобусів.
Під час енергетичної кризи 1973 року водіння автомобілів у вихідні було заборонено, проте на короля ця заборона офіційно не поширювалась. Проте він виявив солідарність зі своїми подданими. Будучи завзятим лижником, він одягнув свій лижний костюм і, несучи лижі на плечі, вирушив у центр відпочинку та культури Хальменколен на метро, замість того, щоб їхати машиною. Коли його потім запитали, як він наважився вирушити у лижну прогулянку без охоронців, він відповів, що у нього 4 мільйони охоронців. Все населення Норвегії на той момент складало 4 мільйони. Король широко представляв Норвегію за кордоном, здійснюючи державні візити до інших країн. Під час свого правління король Олав V призначив кішок породи норвезької лісової офіційною національною кішкою Норвегії та назвав її державним надбанням країни, що дало поштовх та зростання популяції цієї породи, у тому числі за межами країни. Монета виконана з мідно-нікелевого сплаву, маса 7 грам, діаметр 25 мм та товщина 1,8 мм. Гурт монети гладкий. Тираж монети 1978 року карбування складав 23 мільйони 360 тисяч екземплярів. Влітку 1990 року здоров'я короля погіршилось. Його спадкоємець Харальд став регентом. 17 січня 1991 року на королівській віллі в Хольменколін йому стало погано, і він помер увечері від інфаркту міокарда у віці 87 років. Його син Харальд V успадкував його як король. Наступної ночі після того, як він помер, а також протягом кількох днів до державних похорон, норвежці оплакували, запалюючи сотні тисяч свічок на палацовій площі Слотспласен в Осло. Залишаючи серед свічок жалобні листи на картках, усі ці картки збереглись у національних архівах. Такий у нас вийшов огляд. Обов'язково пишіть в коментарях, чи було вам цікаво. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Та будемо чекати вас в нових оглядах. До зустрічі!